Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично із великим задоволенням. Втретє сьогодні, 20 березня, у середу. Я вас вітаю на моєму авторському youtube каналі. Він називається Василь Кламчук. Дякую, що підписуєтесь. Не забувайте це робити. І категорично українська вподобайка і дзвіночок для того, щоб приходило вам сповіщення про час виходу наступного відео. А вподобайка, якби як лайкос, це і пальне для алгоритмів Ютубу. Нехай більше людей знає, не здогадується, що навколо відбувається, в тому числі і наш ворог. Та сьогодні він знову знову Харків, знову обстріляний один з районів. Ніф міста і вже повідомлення від обласної військової адміністрації і від міського голови під завалом можуть бути люди. Ну на той момент, коли я записую це відео, ще знаходимося в режимі використання нової цієї тактики росіян, коли вони б'ють двічі в одне місце з невеликою паузою, розраховуючи на те, що будуть рятувальники працювати і таким чином, би зробили би шкоду в цьому контексті. А з іншого боку, таке очікування не дає можливості одразу приступити до порятування. Тонку людей, які як я кажу, начебто так виглядає, є. Під цими завалами на місці працюють всі профільні служби, і е, те, що є постраждалі, підтверджують, я ж кажу, є обласна військова адміністрація і е, міська влада. Кількість і ступень поранень зараз уточнюються. На місці прильоту на той момент, коли я записую це відео, дуже велика пожежа. І Працюють усі відповідні служби і волонтери. От така от реляція. Так що тримаємо руку на пульсі. Статистика, ну, звичайно, вже в телеграм-каналі Василь Кламчук. і будемо бачити на завтра. Е, однозначно, отв'ятка це Белгород, хоча в нас Белгард. Починав насправді, якщо бути справедливими. Так само зросла кількість поранених в Дніпропетровській області через нічну атаку. Я про Синельниківський район повідомляв. Так, от за оприточеною інформацією, обласна військова адміністрація повідомляє про шестеро поранених, п'ятеро з них в лікарні серед потерпілих: тринадцятирічна дівчинка, п'ятнадцятирічний хлопець, п'ять приватних будинків. пошкоджено, електроплінії електропередачі газогін. І знову ж таки, сьогодні російські війська з тимчасово окуповано. Лівого берега Дніпра атакували автівки з цивільними в Херсонській громаді. Там двоє людей загинуло. Орієнтовно в районі 40 років їм було. Це сталося на трасі між Садовим і Антонівкою. Теж інформація. Про цю пригоду уточнюють це повідомлення від обласної військової адміністрації. А щодо ходи на землі, от теж по лінії бойового зіткнення теж новація. Хоча ми в перших випусках з вами традиційно розбираємо загальну картинку. Тепер трошки більше за Луганщину в цей момент. А російські загарбники посилили наземний тиск на білогорівку. Це з даними Артема Лисогора, який нині начальник є Луганської обласної військової адміністрації. Вчора українські війська за добу відбили кілька спроб. Штурмів посилено наземний тиск на Білогорівку. де наші військові відбили декілька штурмів ворога. Загарбники атакували там за підтримки авіації. Вдарили також по території Серебрянського лісу. Порівняно з останніми днями, присутність російської авіації значно збільшилася в смузі нашої відповідальності. Так каже пан Лисогор: ну очевидно, що зменшилося потенції нашої ППО. За його словами, під мінометним артилерійським вогнем опинилося безпосередньо Білогорівка, Невське і населені пункти навколо загалом зафіксовано щонайменше вісімдесят. Сім обстрілів з боку російських військ. Ну от і зауважує, очільник е, обласної військової адміністрації, що тим часом в так званій е, ЛНР очікують е, так званої відмашки. А щоб розпочати посилену примусову мобілізацію, подібні знання приходять із тимчасово окупованої Запорізької області, частини, точніше, із Херсонщини, і, от бачите, тепер із Луганщини призову будуть підлягати тих, хто точно отримав паспорт Російської Федерації, їм збираються обмежити виїзд на територію Російської Федерації. А тих, хто вже перетнув російський кордон, але не став там на військовий облік, що в результаті повинно призвести їх до призову. от Ці війська, так званої ЛНР, очікує значний штраф. Там в районі 200 тисяч рублів. Це Насправді є ну якби новація з одного боку, а з іншого боку, очікуваний варіант серед тих інших варіантів очікувань, які ми з вами обговорювали, про які говорили навколо виборів президента Путіна. Що буде після того як він прийде до ну якби чи поновиться, чи його переоберуть. От один з них це тотальна мобілізація, в тому числі на тимчасово окупованих територіях. Тепер у розвідку події сьогодні вранці ну рано вранці ми говорили з вами про удар, який був е по місту Енгельс, е Саратовська область Російської Федерації. Там є аеродром е стратегічними бомбардувальниками, і в принципі говорили, що... Не зрозуміло офіційних реляцій жодних, а чи були це вибухи безпосередньо на землі? Чи це ППО відпрацювало, як повідомляли Росіяни? Ну а, спочатку, що від наших а, спеціальних органів, зокрема, головне управління розвідки, взяло на себе відповідальність за цей удар. Тобто, атака без безпілотниками на російський Енгель Саратовської області Російської Федерації. А вранці, ну чи рано вранці, 20 березня, була спецоперацією головного управління розвідки Міноборони а, України. Ну, принаймні, ще е, ні Юсов, е, ні інші очільники Небудано про це не говорив. Це якби джерело в головному управлінні розвідки, але я не сумніваюся, що подібна інформація, коли з'являється в засобах масової інформації, це контрольований витік. Очевидно, чекають просто, щоб доповісти вже в контексті знань, а що саме уразили, якщо уразили. Тобто, пряма мова виглядає так: безпілотний дрон Камікадзе українського виробництва Лютий. Прекрасно себе показує Демілітаризацію, декомунізацію Енгельса продовжено. Отак от джерело в ГУР повідомляє, що цілі уражено, результати уточнюються. Що саме уражено, теж ми копируємося з вами в серйозних російських пабліках, і вони говорять про те, що їм відомо про пошкодження двох стратегічних бомбардувальників. Але е цитую: немає нічого серйозного. Тобто, за даними їх джерел серед російських військових і е цих е службовців. Військово-космічних сил в результаті атаки безпілотників на аеродром Енгельс 2 було пошкоджено два стратегічних бомбардувальника. Ту 95 МС. Ушкодження не критичні, немає нічого серйозного. Літати вони будуть просто не зараз. Ну от таку реляцію видало джерело, і за словами іншого джерела на аеродромі загинуло чотири співробітника. Чи це пілоти, чи це обслуга зараз? Невідомо. Ну поки що називають таку цифру. Але е щоправди, заради це єдине джерело, про з якого ми знаємо цю інформацію. Так, що будемо сподіватися, що і незалежна якась оцінка по лінії головного управління розвідки цю інформацію підтвердить. Тепер стосовно бієлгародської автономії, ну ми вже бачили, що цілий ранок в них так само: і прильоти і світлини, і відео все там зривається. Але звичайно, місцева влада там міноборони там Каношенка і Шойгу сказують, що вони там страшне збивають все. Вон 13 реактивних снарядів реактивної системи залпового вогню. Вампір вони познищували в повітрі над Білгородським. Автономію, ну, але прильоти, звичайно, були, <кліст> і це теж факт. Тепер стосовно о, о, ранкових реляцій стосовно Чорноморського флоту, що вони вже який день поспіль не виходять із своїх місць ну, якби розташування, бояться, очевидно, і дронів, бояться, можливо, і повітряних ударів, і м, пробують маскувати. А свої плавзасоби і на це насправді відреагували навіть в управлінні розвідки Міністерства оборони Великобританії. Вони кажуть, що методи маскування російських військових кораблів в чорному морі навряд чи принесуть результати, навряд чи знизять втрати флоту. Як зазначається от в зведенні російські війська і мають доктрину, яка приділяє велику увагу використанню методів маскування і ну, спроб обману для підвищення живучості Військових сил а також приховування їх оперативних напрям намірів. Ну і відсутність ефективного застосування маскування було однією з ключових оперативних невдач Росії на ранніх етапах вторгнення в Україну і британці. Вважаю, що швидше за все росіяни докладатимуть зусиль для вдосконалення методів маскування для пом'якшення важких втрат, завданих за останні два роки. Що повітряно-космічним військам, що військово-чорноморському флоту. При тому, що на російських авіабазах маскування включає імітацію макетів літаків, Ми бачили навіть на землі малюють, розкладають шини на крилах літаків. І за даними от британців на дев'яти російських авіабазах також намальовані силуети планерів. Кораблі Чорноморського флоту мають чорне забарвлення на носі і кормі, а що ймовірно робить їх військові кораблі менш привабливою ціллю ну, з космосу, мається на увазі. Ну для того, щоб побачити, де вони є, і таким чином спрямувати удар, прицілити. На сторонах причалів також намальовані силуети суден. Ймовірно, щоб спантеличити українських операторів безпілотників. І незважаючи на ці спроби приховування, російські літаки, які раніше, вразливі в повітрі, а російські кораблі, які раніше, вразливі під. Під час виходу в чорне море, от вам і пояснення, чому вони не виходять. в Чорне море, Навряд чи це застосування. Методів маскування призведе до суттєвого зниження втрат. Ми на це дуже сподіваємося. І саме в цьому зв'язку не один раз відзначалося, що росіяни помалу найбільш свої цінні такі ці плавзасоби перевели до новоросійська, і оскільки вони всі не поміщаються в Новоросійську, їх не можна там розмістити так, щоб ще й не заважати новоросійському там цивільному порту, ви знаєте, там і нафтоперевалка, і така перевалка. Спробували на тимчасово окупованій території Грузії в Абхазії. Очам Чирі, такі населений пункт. Я свого часу вам доповідав про початок будівництва. Так е, пройшло кілька місяців, друзі, і Росія майже добудувала військовий порт на, е, в цьому містечку. От вам і темпи телеканали навіть грузинські повідомляють, що порт вже зможе приймати військові кораблі. Ось буквально, якщо вони зайдуть, роботи йдуть 24 на 7. Але є один нюанс. Я не знаю, як вони там домовлялися з росіянами, що росіяни їм пообіцяли. Але грузинська сторона особливо пам'ятаєте, напередодні я доповідав, що в Грузії перебував очільник НАТО, генеральний секретар. А єс Столтенберг не сумніваюся, що він вказував грузинам на цю історію, і грузинська сторона тепер побоюється, що Москва може втягнути країну в війну. Адже якщо російські кораблі військові будуть швартуватися в цьому порту, то це місце стане абсолютно законною ціллю для атак України. Отакі, от, от несподіваний поворот для грузинів, які думали, що вони далеко від війни, але не вимагаючи, не будувати в росіян в ну фактично грузинській території і Військовий порт, вони наражаються на ці обставини. Так, да, абсолютно тепер е, видання Bloomberg продовжує своє. Ну вони просто в захваті від українських дронів і нафтових об'єктів. Ну, правда кажуть, нафтові об'єкти радянської епохи. Да, насправді, українські безпілотники протистоять двохтисячні кілометровій смузі оцих нафтових об'єктів радянської епохи. Цього року були, як пише Блумберг, успішно атаковано щонайменше. 9 великих НПЗ, поки що Росії українські безпілотники націлені на те, щоб перешкодити росіянам переробляти нафту в паливо і послабити ППО. Серія так призвела до різкого зростання цін на бензин і до спалива на Санкт-Петербургській міжнародній товарно біржі. Ну, Це відомий факт. Безпілотники спроєктовані як недорогі, одноразові, а значить, ракети е, російських систем ППО можуть коштувати в 40-50 разів дорожче, ніж оцей от безпілотник. На які вони націлені, навіть якщо дрони будуть збито, це все одно є економічний виграш в цій операції. Але ми ж максималісти, нам ще треба, щоб її не знищили. І нафтозавод, і ракета була випущена, і не збила. Але щоб нафтопереробний цей завод горів. Звичайно, що є е, добре, що у нас є безпілотники. Хотілося б мати більш сталу систему, пов'язану з боєприпасами із далекобійною артилерією, звичайно, із ракетною технікою. Але от як зараз Пентагон, я теж казав своє враження від, відносно, ну як виглядає Лой Досін, навіть не, не в тому справа, що він там хворів, операція а в принципі, він бойовий генерал. Йому якби ну точно незручно за те, що відбувається в американському політикумі. І от в продовження цієї реляції речник Пентагону Патрік Райдер сказав: Знаєте, Пентагону навряд чи вдасться знайти кошти для ще одного такого унікального пакету допомоги Україні. Ми продовжуємо працювати з конгресом щодо розблокування допомоги. Це був надзвичайний випадок. ситуація, коли ми змогли знайти економію коштів завдяки деяким контрактам, про які ми домовилися. Тож, на жаль, це не одна з тих речей, на які ми можемо розраховувати, що вони чи ця, ця річ повториться. За словами пана Райдера, вша розуміють загрози для України через зволікання із виділенням коштів. І речник Пентагону висловив впевненість, в тому що пакет обсягом понад 60 мільярдів доларів має багато прихильників в конгресі, але мати багато прихильників, це як знаєте, обіцяти одружитися. От якось так. Да, прихильників багато. Коли доходить до голосування, знову виникає спікер там Джонсон, і каже: Ви знаєте, поки там ми не розберемося остаточно з бюджетом, поки ми там не розберемося з остаточна кордонами, можливо. Тільки там десь на початку квітня ми повернемося до цього питання. Хоча сьогодні була думка про те, що вони можуть стати до цієї історії вже до кінця цього тижня. Ну, знову ж таки, що з того, що, що, що відомо, що Конгрес і Білий Дім дійшли згоди щодо бюджету на 24 рік, а це один з ключових факторів оцієї колотнечі. І це, до речі, повідомив Байден. Він вже намагає, хоч як намагається там підняти цей прапор, що вже впав на наприклад, напевно, на, на землю. І представники обох партій в Конгресі США подолали м -м, з адміністрацією Білого Дому всі розбіжності, які не дозволяли до цього часу згодити пакет законопроєктів із державним бюджетом до кінця поточного фінансового року. І Байден повідомив, що негайно підпише пакет документів, які вони надійдуть до Білого Дому. От, ну, власне все, -все добре, все якби співпадає в оцінках, в словах, в реляціях тільки дати і терміни. От насправді це і велика проблема. Паралельно з тим, що пакетів допомоги немає. Але різні способи, все ж таки, треба віддати належне якраз і лінії держдепу і Пентагону. Не знаю, наскільки тут Байден залучений, не залучений, але Сполучені Штати пропонують країнам Південної Америки відправити в Україні ну практично всю наявну в них російську військову техніку, себто дев'ять країн регіону, мають російське військове обладнання. І Штати їм ну, якби кулуарно, але пропонують віддати цю техніку для використання в Україні і замінити її американською, яка набагато краще за російську. Це, до речі, очільниця південного командування США, да-да, пані очільник південного командування США Лора Річардсон. Яку цитує пресова служба держдепу? Я ж кажу, це спільна робота, і треба теж кажу, віддати належне і пану Блінкіну і пану Лойду Остіну. А щодо далекобійних ракет Таурус, ну цькують звичайно Шольца зі всіх сторін, але мені здається, будуть АТКМСи, будуть Тауруси. Не будуть як АТКМСи, не буде Таурусів. Тим не менш, постачання далекобійних ракет Таурус матиме значний вплив на здатність України себе захистити. Це реляція очільника МЗС по. push Пана Сікорського він зазначив, що завдяки крилатим ракетам інших країн українці вже переконали росіян перемістити свої матеріальні бази матеріально-технічного постачання, такі як склади боєприпасів далеко за лінії фронту. А німецькі ракети змусять їх відійти ще далі. Та так само, як і жовто які сьогодні там чергово перекривали, фактично і перекривають зараз, наскільки я розумію, всю Польщу, і за офіційними інформаціями від державної прикордонної служби України почали перекривати рух навіть автобусів. Ну правда, не на всіх, а там медикашигіні. Але тим не менш знаєте, це точно шлях ні вкуди. і я абсолютно погоджуюсь. З кількома реляціями в коментарях, які люди кажуть: ну, по перше, вони дочекаються, коли якесь там ЛНР і ДНР в них почнуть організовуватися на цьому тлі. А з іншого боку, таке враження, що польські фермери хочуть стати совєтськими чи російськими крізьянами. От якось так дочекаються однозначно. Респекту уважуха всім, хто це пише. Тепер щодо військ, які там Макрон збирається відправити 20 тисяч 2 тисячі. Я сьогодні чув різні варіанти. Але під відправленням військ НАТО в Україну Еммануель Макрон мав на увазі навчання. От на навчання, ну добре, така тема мені теж підходить, і Я думаю, що все одно раз вони їдуть на навчання, що по ним стріляти? Якщо Путін стане перед ділемою стріляти по французьким військам, які на навчанні, так можна наразитися, бо вони ж на навчанні, вони ж не воюють. Україна ніколи не просила Францію направити свої війська сюди в Україну. Це заявив очільник МЗС Дмитро Кулєва. Коли пан Макрон заговорив про введення військ в Україну, європейські лідери запанікували. А Макрон лише хотів сказати, що є можливість. Навчати українських військових безпосередньо в Україні, а не за її межами, як це вибудується зараз. Ну, і ми певно, що зекономити грошей. Якщо хтось там хоче зекономити і додав, що Україна ніколи не просила західних союзників надіслати війська, натомість Збройним силам України потрібна військова допомога. І, звичайно, що ця людина зараз не при владі, але думаю, що це не останній голос його в британській політиці. Просто так видно склалося, що Бен Волес настільки був морально якби, пригнічений відмовою свого бажання. Чи у своєму бажанні стати очільником НАТО, коли там обідився на нього Байден, щоб пішов у відставку Бен Волес, але тим не менш я не сумніваюся, що він ще скаже своє слово у британській політиці. Але власне сьогодні ми кажемо, що він колишній міністр оборони Великої Британії, але тим не менш він закликав до міжпарламентського зобов'язання щодо трьох відсотків ВВП як мінімального рівня витрат на оборону і висловив думку, що відправку британських військ в Україну не можна і не потрібно виключати. Пан Волес вважає, що Британія не може чекати покращення економіки для збільшення фінансування збройних сил. Я б справді хотів провести кампанію в палаті представників, щоб переконатися, що основні партії усвідомлюють небезпеку, з якою ми стикаємося, і що це повинно бути в їхніх заявах. Отак, от, так от е говорить екс-міністр оборони, і вважає, що не можна виключати того, що британські війська можливо і підуть. І їм доведеться їхати в Україну аби протистояти Росії. Ми повинні використовувати цю фразу ми не можемо це виключати. Я маю на увазі, що частина стримування полягає в неоднозначності, аби змусити супротивника здогадуватися про те, як далеко ми можемо зайти і що будемо робити. Ну, зазначив, що це те, що Путін робить майстерно. Він змушує всіх здогадуватися. Я думаю, що найкраще переконатися в його усвідомленні того, що ми вважаємо дуже серйозними його дії в Україні. Думаю, що президент Путін і ми щойно побачили це під час фіктивних виборів найближче до Адольфа Гітлера в цьому поколінні. Отак От сказав екс-міністр оборони Британії. Щодо підтримки і такого геополітичного тиску на Путіна, абсолютно випадковим, і в цьому погоджується зі мною видання Блумберг. Виглядає візит майбутній візит. Правда, він широко ще не анонсований, але вже от преса світова пише: міністр закордонних справ Дмитро Кулеба наприкінці березня відвідає Індію, де буде намагатися переконати місцеву владу підтримати мирну ініціативу України. Ну, формулу зеленського джерела видання повідомили, що пан Кулеба зустрінеться з міністром закордонних справ Індії. Ну і в принципі, якраз вони поговорили ще на початку січня по телефону, і український міністр інформував свого індійського колегу про ескалацію. Росією терору масових обстрілів України, яка відбулася на початку року, також міністри обговорили подальшу співпрацю а, щодо формули миру президента Зеленського. Крім того, пан Кулеба розповів про українське бачення глобального саміту миру на рівні лідерів, на яких Україна запросила. Чільника Китаю сі Піна, але ви ж пам'ятаєте, я вам два дні поспіль е, казав, які там новації є. А і хотілки і всі дзіпіна, і чи буде, чи не буде, чи притягнуть вони за собою Путіна, а Путіна вони викликають до себе. Ну в нормальних такому стані Китай викликає зараз Путіна в травні після його інаугурації, щоб послухати, щось собі там думає, або, можливо, дати йому мудрих настанов і з цим же летіти у Францію. На зустрічі з Макроном, а потім як виглядає брати участь у а, мирному форумі. От десь якось так логіка виглядає, тому що цей, е, цей саміт по за мирною формулою якраз на травін і травень запланований. Якщо вже сідзепін на цей час, як планується в другій половині е, травня одразу після зустрічі з Путіним, буде в е, Парижі, то від Парижа там до Берна чи щої це Цюріха, там в принципі недалеко. Ну, якось так от, от картинка виглядає. Хоча може і звідти розвернутися і своїм літаком полетіти назад до Пекіну. Але ми сподіваємося, що буде ця логіка подій. Ну і Індія теж саме буде присутня. А в принципі, наскільки можливо зараз світу домовлятися чи сидіти за одним столом з путіним на фактично третьому році війни. Ну не те щоб велике запитання. Я вже бачу, що у захід в заходу навіть і запитань з цього приводу немає. Є там якісь маргінали, є звичайно, військ зла, так звана, є там якийсь глобальний південь. Але думаю, що глобальний південь зараз ну, торгується чи до красивих, чи до розумних. А в свою чергу секретар РНБО Олексій Данілов зазначив, що Україна зараз взагалі уважно стежить за тим, хто вітає кремлівського цього лідера Путіна, з начебто, перемогою на начебто президентських виборах в Росії. Ми зараз дуже уважно спостерігаємо, хто вітає цього Путіна. Доволі такий цікавий список, але ну, ми з вами теж його розбирали. Є розуміння, хто якими інтересами при цьому керується і в кого які інтереси в тому, щоб вітати цього сучасного гітлера, нібито з переобранням. Бачите, Бен Волес, теж саме каже. Пан Данілов зазначає, що багато країн ставлять на перше місце питання демократії і забули, що історія в свою чергу ставить все на свої місця. Такий варіант Верховній Раді. До речі, друзі, ну я не знаю, чи будуть ну, сьогодні навряд чи вже завтра, там до кінця тижня. Ну, в принципі, ще час є, бо інаугурація, я вже вам казав, буде 7 травня, присвячена присвячена да, дню по їхньому перемоги. Але думаю, що перед тим проведуть це дійство. Але в Верховній Раді готують звернення до країн світу щодо визнання Путіна нелегітимним. Це голова комітету з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва Олександр Мерешко. Основний пункт, основна ідея цього звернення, полягає в тому, щоб закликати країни світу, парламенти, держави, не признавати легітимність Путіна. Один з ініціаторів в це по суті голова Верховної Ради і комітет відповідної Верховної Ради. За словами пана Мережка, поки жодна західна країна офіційно не заявила про готовність не визнавати виборів Російської Федерації, це факт. А вони можуть розказувати що ф, там фарс, не погоджуватися, якісь математичні формули, скільки могло бути вкидити там бюлетнів за Путіна. Але явка фантастична, вона розвивалася і розгорталася навіть в їх західних країнах, власне, на їх очах, тому що так звана опозиція підняла всіх і. Зробила те, що зробила явка на виборах до Путіна, була рекордною за всі часи виборів в Російській Федерації. Не більше, не менше. Так, от офіційного оголошення ще раз очікується завтра, 21 березня. Ну за підсумками. Там попередніх знань 87% він набирає. Причому попередні вибори було 77%. Ну і подивимося, чи от е, насміляться лідери заходу, які вже сьогодні так між собою видно там в інтерв'ю кажуть про бандита, терориста. Оце власне Гітлера після проведення цих е, типу нелегітимних виборів. Е, ну, щонайменше в п'яти українських регіонах, тимчасово окупованих. Я вже мовчу про Молдову, про Грузію, в принципі, визначати і визнавати його. Його легітимно обраний. От чому заковика. Бо якщо вони це зроблять, вони визнають легітимність Путіна. Ну, значить, все на майбутнє тимчасово е, окуповані території. Ну, якби це нормальна тема для всього світу, а не тільки для України. Виключення робити ніхто не буде. А до речі, сьогодні я щось побачив, що м м якби є заголовки, що десь там Байден по цей прихилився перед Ердоганом, бо там в контексті санкція. Мені здається, що навпаки Байден зараз робить ставку саме на Ердоган. Він не може робити ставку в мирному плані на Сідзепіна, щоб не давати тому потенції потужності. А на Ердогана може ставити Ердоган, член НАТО, не маю на увазі Туреччина, і саме я був під цим кутом. Розглядав а не які там поступки чи там перед Ердоганом. Ну, друзі, це смішно. Влада Туреччини і ша узгодили новий порядок застосування санкцій проти Росії з Туреччиною. Ви знаєте, що там дуже міцна історія. Там карти, мір, ці зерно, там нафта і взагалі з економікою, особливо вихід на зовнішні ринки. А море, Босфор, Дарданел, Ердоган, Путіна. Це важливо, дуже важливо була ситуація. А потім, коли з'явилися Ф-16, коли з'явилися вторинні санкції, ну вже стало непереливки. Багато банків в Туреччині якби відключали цю тему співробітництва з росіянами, плюс паралельний імпорт. І м на сьогоднішній день є законодавство і сполучених штатах Америки. Дуже суворе законодавство стосовно тих контор, які а, беруть участь незалежно від країни, але беруть участь в забезпеченні росіян по лінії цього паралельного імпорта якимись там продуктами товарами з визначеного списку, можливо, навіть подвійного призначення. Ну і це проблема для Туреччини, а, але тобто і Ердоган повинен якось показувати, що він там впливає на ситуацію. Як впливає? Він може її регулювати з Путіним, тобто він може щось дати Путіну. З, зі згоди Сполучених Штатів, але від е, Путіна теж щось вимагати. Знову ж таки, зі згодою Сполучених Штатів. Так от саме мені здається, в цьому ключі оцей новий порядок, про який вже пише турецька преса. Е, значить, за даними їх видань, раніше США негайно там вмикало, запроваджувало санкції проти турецьких компаній, які вели комерційну діяльність з Росією. Ну, безпосередньо навіть не звертаючись до Туреччини, не вимагаючи розслідування, пояснень, така Бахів все є. І це зі свого боку призводило до виникнення проблем якраз безпосередньо в турецькій економіці. А значить, Вердогана тепер же, як пишуть газети, країни домовилися про цю нову схему згідно з системою, яка називається схема дотримання санкцій. США спочатку повідомляють Туреччину про потенційні компанії, які порушують санкції, і дають каже, турки: починайте розбиратися. Якщо Туреччина проводить розслідування і повідомляє про результати. За необхідності буде вжито санкційних заходів. А якщо вони кажуть, що там все нормально, під контролем, там десь ми якось якийсь там патичок не виключаємо. Ну, значить, хай собі йде. розумієте, да? І тепер, от перед майбутньою зустрічю, в тому числі Ердогана з Путіним, теж анонсованим офіційним ротом Путіна. Цим пісковим, от буде такий важель, каже, ти там йди на поступки, тоді ми тут тобі щось трошки відкриємо. Не на загал, але відкриємо. Так, друзі. А сьогодні президент Єврокомісії Урсула фон дер представив представляє пропозиції щодо порядку розширення ЄС. Брюссель хоче поступово полегшити вступ України, Молдови і Західних Балкан до блоку. І Це новація, це абсолютно новий підхід. Бо раніше це ж знаєте було все або нічого. Тепер пішли от з новим варіантом, як зазначають видання. Пропозиції Єврокомісії полягає в тому, щоб країни, які знаходяться там в приймальні, там в залі очікування, їм дати певні переваги, а не чекати роками чи десятиліттями. Звичайно, що до цього я думаю, буде доєднуватися і Туреччина, і теж буде казати, ми теж так хочемо. Але Брюссель пропонує поступово дозволити країнам-членам країнам-кандидатам приєднатися до, наприклад, єдиного ринку, вже спираючись на пропозиції Франції, Німеччини Португалії. Лідерам ЄС необхідно обговорити, якими зобов'язаннями мають супроводжуватися ті чи інші рівні, там етапи доступу до спільного ринку. Багато лідерів ЄС висловили побоювання, що блоком е з 30 і більше учасників буде важко керувати. Тому Єврокомісія пропонує відійти від політики одноголосності при ухваленні рішень. От вам ще один варіант. Документ, тобто, десь воно все гамозом піде, і це абсолютно хороші новини для нас. Документ передбачає голосування кваліфікованою більшістю з відповідними і пропорційними гарантіями для врахування таких стратегічних от національних інтересів. І в принципі, очікується, що. Буде схвалений документ е, на засіданні колегії. Що деякі столиці ЄС були занепокоєні щодо цього документу, оскільки вони не хотіли, щоб велика увага приділялася розширенню ЄС перед Черневими виборами до Європарламенту. Ми вранці про це говорили, але я думаю, що така стратегія, якщо вона запрацює, чи коли вона запрацює абсолютно суперово, так само як і хороші новини. Це на тлі от курсу, який зростав за даними Національного банку України, хто звертав на це увагу Євросоюз, виділив і це вже доконаний факт. Україні перші 4,5 мільярди євро за програмою Ukraine Facility І сказав Жозеп Борель, що сьогодні ми зробили першу проплату на ці гроші з українського фонду допомоги. Оцей фонд 50 мільярдів. Щоб підтримати відновлення реконструкцію модернізацію України, а буквально завтра Європейська Рада буде обговорювати, як далі м, прискорити український вступ до ЄС. От на основі цього плану а, Урсули фон дер Ляйн. А, ну і побачимо, якби да і далі ж 24-27 рік, цьомий рік якраз решта з тих 50 мільярдів. Хоча як сказав президент Зеленський, ми б хотіли в цьому році вже 20 отримати. Ну щоб зменшити свій дефіцит, далі, ну як виглядає закінчення війни, чи якась я не знаю, Ну, закінчення війни для того, щоб нормально відбудовувати економіку. Термінів називати не буду. Вангою працювати не хочу, але в принципі виглядає все саме так. Ну, в плані логіки. І тепер, в плані логіки, теж там чергове вкидання з боку депутатів щодо закону про мобілізацію. Не можу не сказати. Ну, відомий теж провісник. Ну, він не баба Ванга, звісно, але. Є там деякі депутати, значить, ухилянтів, які тричі проігнорували повістку, і не з'явилися до ТЦК. Будуть подавати розшук. Це нардеп івченко. На ну, нього вже були розмови, були там а, слова. Потім він казав: Мене не так зрозуміли. І ще раз хочу сказати, що це лише драфти, але вже люди виходять на загали, починають про них говорити. Що таке ігнорована повістка? Це повістка, яка видана зі всіма якби, нормами під підпис. Якщо просто кинути там поштовий ящик, знаєте, нема підпису, немає всіх цих процедурних моментів, то якби це і не вручення повістки, якби так воно виглядає. Але якщо ти проігнорував перший якби, варіант штраф, якщо ти не з'явився в друге. Mm, значить, там ВЛК, військомат, то буде ще більший штраф. А третє, можливо, що ти е, спеціально уникаєш і так далі за рішенням суду. Я думаю, каже Євченко, людина може подаватися у розшук. При цьому, за словами пана Євченка, це може статися лише після того, як законопроект про мобілізацію пройде комітет нацбезпеки і сесійну задуму Верховної Ради, причому в другому читанні і буде підписаний президентом. Тобто, я ж кажу, от, оце кидають всілякі такі речі. На загал, а потім розказують, що їх неправильно зрозуміли. Ну, принаймні записали, є такий варіант. Але стосовно взагалі перспективи по роботі Верховної Ради, я зараз без прив'язки до мобілізаційного закону. А в принципі, і кажу, що там дуже багато є важливих речей, починаючи від імплементації цих мирних угод, закінчуючи законопроектами, які необхідні для в принципі сталої ходи нашої в бік Євросоюзу. А, можливо, НАТО а одразу кіль... ну так. От сьогодні преса наша почала писати, що одразу кілька десятків депутатів зі слуги народу висловили бажання скласти мандати. Це пам'ятаєте, ми з вами говорили стосовно сталої більшості, тобто, ну в такому законі виписана парламентська більшість. Якщо немає парламентської більшості, починається переформатування. Переформатування це значить різні політичні сили в кожного свої хотілки, Хтось хоче свого спікера, хтось хоче свого прем'єр-міністра. Починається гармидер. Хтось там виставляє якісь там не знаю, преференції, якісь умови і так далі. Тобто вся стала. Причому це ж можна ще і тих людей, які просто е ніяк, з нікуди звати ніякі, вони з'явилися в Верховній Раді, бо їх туди, як каже, їх привіз в Зеленський, умовно кажучи. Їх просто стимулюють фінансово, мовляв, ти все одно нікуди більше тут не, по не, не потрапляєш. На тобі мільйончик, наприклад, все йди, все, все логічно. Спасибі тобі, Уже а ми тут будемо колихати човна далі. Такий варіант теж не виключається, хоча поки що там за руку нікого не ловили. Але от таке збільшення кількості цих бажаючих з пляжу, значить, вистрибнути. Ну якби напружує. Ну, преса як каже наша, наразі в слузі народу є 235 народних обранців. Що в принципі сформована там а, депутатська більшість, причому там деякі слуги народу, ви ж знаєте, вийшли з фракції. Але регулярно приходять на засідання, активно голосують 170-180 з них. Серед причин бачають те, що всі втомилися від війни. Ну такі думки це вже від депутатів інших фракцій, а також багато жорстких обмежень. Наприклад, неможливо виїхати у відрядження. Там третє депутати не впливають на процеси в державі, і тому не бачать свої ролі в раді і сенсу бути там. Тобто, ну хитають човна, вимагаючи звичайно е, якби, ну, якихось преференцій, можливо, якось переформатування і знову ж таки посад. Ну, тим не менш, друзі, коли я говорю про м, якраз перспективи і про гроші е, і про роботу, і, до речі, про польський кордон, там да, просто напередодні. Європейські парламенти, Єврорада досягли попередньої домовленості про продовження заходів лібералізації торгівлі для України на фоні активної війни. Але там я казав, що є запобіжники. Так, от, якраз ці запобіжники вони лежать в контексті екстреного гальмування для особливо чутливої сільськогосподарської продукції, саме птиця, яйця, цукор тобто, євродепутати домовилися розширення цього переліку вівсом, кукурудзою, крупами і медом. А і домоглися твердих зобов'язань від єврокомісії вжити заходів, якщо відбудеться сплеск там постачання українського імпорту е пшениці, але тим не менш. Всі вони прекрасно розуміють, що така Росії на Україну її виробництво продуктів харчування також впливає на фермерів ЄС, і парламент почув занепокоєння фермерів і посилив захисні заходи, які мають послабити тиск на фермерів ЄС, якщо вони будуть схвильовані раптовим сплеском українського імпорту. Парламент і Рада Європи тепер повинні дати остаточне зелене світло. Тим, тимчасовій угоді, вона працює до м, наступного року. Так що, друзі, це ну, якби варіант такий позитивний. Ну як наскільки я розумію, що і польська влада підписала угоду з фермерами про дотацію на тонну зерна, так що сьогодні, можливо, і апогей цих всіх перешкод і, до речі, тимчасове закриття кордону з Україною для транзиту деяких сільськогосподарських продуктів, документ підписали представники цих фермерів, так званих і міністр сільського господарства, і державний секретар міністерства сільського господарства У Польщі домовленість передбачає збереження нинішнього ембарго. На сільськогосподарську продукцію з України, яке діє з середини вересня минулого року, воно стосується, зокрема, пшениці, кукурузи, пшеничного борошна, ріпаку і соняшнику. Крім того, міністр сільського господарства має звернутися до ради міністрів з проханням призупинити транзит цих продуктів через польську територію з 1 квітня цього року. Тоді відпадає необхідність взагалі блокувати кордон, а тільки контролювати вже митним там, прикордонним органам. Якщо буде така домовленість, її підпишуть з українського боку. Власне той вантаж які є у цих фурах, і обидві ці сторони в підписаному документі також вважають, за необхідне розробити детальні правила торгівлі. Агротоварами між Польщею і Україною це при тому, що в Україні дуже багато польських сільськогосподарських товарів не міні вам розповідати, але також підкреслюю, що складна ситуація в сільському господарстві є результатом агресії Росії проти Києва. Це так, щоб жовто не казали, що там стоять за ними російські екстремісти. Причому уряд вже встиг сказати, що ми не бачимо українських цього російського хвоста в цих акціях. Ну так щоб всім було добре, да і нема що розслідування робити. І нехай там ловлять. Українських журналістів. Ну і представники фермерів е, в угоді декларують підтримку урядом своєї країни, е, змін до зеленої угоди. Йдеться насамперед про заміну обов'язкового переходу на добровільну екосхему і спрощення інших правил для фермерів. Друзі, от так от виглядає цей день, щоб вони перестали. Ну я не знаю, там консул зараз приїде. Я думаю, в той момент, коли є, ви дивитеся це відео, і це неподобство з автобусами буде вирішено, але в принципі. Отак от, от люди домагаються. Ну не знаю, чи ми магазинами будемо відповідати, чи будемо взагалі відповідати. Але нам треба рухатися вперед до Євросоюзу. А там далі, там далі вже будемо якось змагатися. Але це не питання цього року. На жаль, чи на щастя, але все-таки процес, процес іде. Так, да, він трошки швидший, навіть чим міг би бути, і є зовнішні чинники, які на це впливають, але тим не менш, маємо ті обставини, які мають, і з, нами, з ними треба рахуватися. Дякую всім, хто є на youtube каналі Василь Кланчук. Підписуйтесь дзвіночок вмикайте аби не пропустити друзі сповіщення категорична українська вподобайка. Я вас знаннями зарядив. Я сподіваюся, лайкос там коментар. А, і можливо, гіперпосилання на це відео в е, своїх акаунтах, е, там в соціальних мережах, де ви є прописані. Друзі, щиро вам дякую за каву. Сьогодні вже кави багато. Напився, спасибі величезне. Дякую, дякую моїм патреонам, дякую спонсорам каналу. Дякую всім, хто системно підтримує мою роботу. Так, там в описі до цього відео є всі відповідні посилання, в кого є бажання і можливості, радий бачити і завжди спілкуватися. Не забуваємо і теж я не сумніваюся, що кожен на своєму місці. Ми пхаємо разом із нас нашими захисниками, героями, хлопцями і дівчатами, Збройними силами України пхаємо до перемоги. Вона однозначно буде, навіть не сумнівайтеся. Ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!